Доброго ранку. На часі новини. У студії працює ведуча Ірина Аріон. Дві аварії сталися цієї ночі у Хмельницькому. На перехресті вулиць Свободи та Зарічанської зіткнулися дві іномарки – Hyundai та BMW. Як повідомила тимчасово виконуюча обов'язки керівника прес-служби патрульної поліції в області Людмила Чернилевська, є травмовані. Скільки людей доправили у лікарню, наразі невідомо. На місці працює слідчо-оперативна група. На вулиці Подільській зіткнулися «Мерседес» та «Део». На водія «Мерседеса» патрульні склали протокол про адмінпорушення. Загалом цієї ночі зафіксовано понад 40 випадків порушень правил дорожнього руху. На трасі Н-03 Житомир-Чернівці патрульні затримали водія за знаками алкогольного сп'яніння. Ще трьох водіїв, які керували автомобілем на підпитку, виявили у Хмельницькому. Впродовж доби на службу 102 надійшло 52 виклики, повідомила Людмила Чернилевська. П'ятеро малюків народилися впродовж доби у Хмельницькому. Як повідомила чергова акушерка Хмельницького міського перинатального центру Лідія Ланкевич, з них двоє хлопчиків і троє дівчат. Найменша вага новонародженого – 2 кілограми 640 грамів. Найбільше – 3 кілограми 900 грамів. Нагадаю, минулої п'ятниці у пологові будинки області надійшла перша партія пакунків малюка. Цього тижня на Хмельниччині очікують другу партію – 1019 бебі-боксів, які будуть розподілені між пологовими будинками та органами соціального захисту населення. Про це повідомив заступник директора Департаменту соцзахисту населення облдержадміністрації Микола Дідик. Щодня у пологових будинках Хмельниччини народжується в середньому 25 малюків. У жовтні в соціальних працівників до переліку послуг підопічним додаються оформлення субсидій. Соціальний працівник із Зінькова Віньковецького району Ніна Тимцесь має оформляти 20 субсидій, бо має замість 14 встановлених нормами терцентрів 18 офіційних підопічних, за дольги яких утримує платню, а ще двом односельцям допомагає безкоштовно. До кожного свого підопічного жінка навідується щонайменше двічі на тиждень. Але за потреби приходить і щодня. Вона – найстарша із 5 соціальних працівників Зінькова. Жінці минув 61 рік, та самотні односельці, каже Ніна Іванівна, не відпускають її на пенсію. Ну, 14 то так, а це вже 20 було, 18. Це тяжко, натяжка дуже велика. У мене ще дві людини таких, що я до них так, як вам розказувала. Бо вже каже начальник, що вже 20 чоловік скажуть, на те як годно їх побійти, тих 20. І ще одна просить, візьми мене 21. Зіньківський сільський голова Анатолій Кедис каже, одна така працівниця заміняє двох. А в соціальній сфері села людей замало. На 1978 жителів у Зінькові – 317 пенсіонерів. Враховуючи ту ситуацію, яка у нас складається зараз в населеному пункті, я думаю, що це не тільки в нас, в зв'язку з міграцією молодого покоління, яке сьогодні їде на заробітки до Європи, в різні країни, в селі залишаються люди похилого віку. І є от категорія людей, які дійсно потребують щоденного догляду допомоги. І от дякуючи таким працівникам, от як Ніна Іванівна, у нас є всім іншим працівникам соціального захисту. Ми сьогодні це, ну, проблема оцих, цього населення, це проблема і сільської ради. Це і забезпечення дровами, і постійний догляд. І от, дякуючи цим людям, це набагато облегшує нашу працю. Сюжет про соціальну працівницю, яка обслуговує чи не пів села, ви побачите в наших наступних випусках новин. 73 гонщики України віком від 9 років до 63 змагалися на Кубку України та відкритому чемпіонаті області з мотокросу. Відбувалися змагання на околиці Кам'янця-Подільського, де 3 роки тому облаштували мотодром. Хмельницьку область представляли 24 спортсмени з Хмельницького, Кам'янця-Подільського, Шепетівки і Славути. Головний суддя змагань Сергій Сарабай із Чернівців повідомив, траса з 15 трамплінами відповідає стандартам всеукраїнських змагань і вимогам учасників класів майстер та ветеран, де виступає найбільше титулованих гонщиків. Разом з ведучими спортсменами ми приймали трасу. Це вперше ми таку практику започаткували. От. І можу вам сказати, що, ну, організаторам, звичайно, що титанічні зусилля прикладені для того, щоб цю трасу привести у відповідність до проведення змагань Кубку України. У нас основні класи – це аматори і ветерани.
Решта класи – оупен, квадроцикли, 85-65 – це вже класи побічні, які не приймають участі, скажімо, в цьому кубку серед аматорів і ветеранів. Так звані класи підтримки. І на цьому ми завершимо випуск. Більше розповімо о 8-й годині.